Просто надзвичайно красиво. Китай, який першим постраждав від коронавірусу, зустрічає весну. Країна оговтується і повертається до звичного життя. Це кадри із прогулянки кременчанки Світлани Дзюми. Жінка із сім'єю, чоловіком та двома малими дітьми живе у місті Вайфан. Це китайська провінція Шаньдун. За час пандемії, розповідає жінка, у цьому регіоні на коронавірус захворіло близько 800 людей. Із них померло 8. А у її населеному пункті, який налічує 8,5 мільйонів мешканців, захворіло 44 людини. Усіх вдалося вилікувати. Карантин у Китаї тривав майже 2 місяці. Цей час її родина перенесла спокійно, без паніки. Передусім складно було не фізично, а морально. Зокрема, правильно пояснити дітям, які до того щодня гуляли на вулиці, чому із дому тепер виходити не можна. Я закликаю усіх батьків, дуже прошу. Я розумію, що ситуація насправді дуже складна, але все залежить від вас. Не лякайте своїх діток, доносьте цю всю ситуацію правильно, з розумом. Пояснюйте їм, тому що вони потім виростають ось такі в такій паніці, страсі. І ми насправді самі винні у цьому. Мешканцям Китаю тепер можна виходити на вулиці. Щоправда, деякі установи досі зачинені. На вулицях наразі все також спокійно. Люди починають входити в ритм свого життя, як і раніше. На вулицях зазвичай танцюють люди похилого віку, грають в теніс, грають в бейсбол, в баскетбол, займаються спортом. Тому вони починають зараз виходити. Ось ми тепер також щодня починаємо виходити в парки, на прогулянки. Ніяких обмежень немає, окрім того, що ще школи та садочки та інші навчальні заклади не працюють. Карантин – ефективний спосіб боротьби із коронавірусом, каже Світлана Дзюма. Це побачила на прикладі Китаю. Тож закликає українців не панікувати та не виходити із дому без нагальної потреби. Будь ласка, не панікуйте і залишайтеся вдома. Це саме найголовніше, що би ви могли зараз зробити. Не винуйте владу у всьому, але коли потрібно нам бути згуртованими, давайте згуртуємося. Так, як кожен китаєць каже за себе, коли він поодинці, то він стадо, але коли вони разом, то він є народ. Давайте зараз ми станемо цим народом, допоможемо один одному.